Evo Sekulića. Dobro, interveniše Kelhar i uz pomoć Ninkovića uzima loptu, a onda Ninković, bravura Ninkovića, zatim dobar Milijaš, odličan, šou Miloša Ninkovića. Evo još jednom, prvo je prešao Dukića, onda pas sa Miliješem, a pogledajte ovaj potez. Забивали і гравці Донецького Металурга. Мілецький можна забивати, віддає передачу і гол! Мілош Нінкович! Все було зроблено класно. Артем Мілевський тут на клаптику обіграв Дішленковича для того, щоб чимось допомогти своїй команді. Алієв, хороша передача, удар Нінковича і рахунок стоять. Ну, знаєте, це логічний гол, логічне підтвердження переваги Динамо. Гол і тим, як вона це зробила. Ось ця комбінація. Можна закидати. Динамо з м'ячем. Нінкович може пробити цієї відстані. Удар і гол! Який м'яч забиває Валерія Газаєва. Вийшов на заміну Мілош Нінкович. Тренер київського Динамо. От якою була напруження рахунок матчі. А от зараз може все змінитися на протилежне у грі. Багато що залежатиме від психологічної рівноваги. Атака Динамо. Знову небезпечно. Нінкович прийняв м'яч, готується до удару. Потужно б'є м'яч в сітці воріт. 1-0. Динамо виграє. Ну що ж, логічне завершення цієї 3 хвилинки вибуху активності господарів поля. Мілош Нінкович, удар на техніку. І в цьому епізоді Всеволод Романенко виявився безсилим допомогти своїй. Ось цей епізод. Мілош Нінкович фінт. Звільнився від атаки Самосіова, сам півзахисник Динамо. І удар правою ногою.